Почнемо, да, ми з того, що ж таке РНК. РНК – це рибонуклеїнова кислота, це молекула, якої у нас дуже-дуже багато, дуже-дуже багато різних. Всі знають дуже гарно ДНК, з якої у нас складається дезоксирибонуклеїнова кислота, з якої складаються наші гени. Вона така двоспіральна, гарна, а РНК у нас в основному вся така односпіральна. В принципі, це от основна відмінність. Хоча там є, звісно, ще й інші, і ДНК дуже гарно підходить для зберігання інформації саме через те, що обидві спіральки з'єднані між собою такими комплементарними зв'язками. РНК отака вона трошки гола, їй чогось не вистачає. Що ж таке інтерференція? Це слово всі, напевно, пам'ятають зі школи, хто не пам'ятає, це щось про фізику. Значить, коли у нас там йдуть дві хвилі, вони можуть взаємодіяти, і ми бачимо часто такі ось різнокольорові штуки. Ну, про це не буде йти мова сьогодні. А буде йти мова якраз про РНК-інтерференцію, де будуть взаємодіяти не хвилі, а окремі оці одноланцюгові молекули РНК одна і друга. Значить, щоб повернутися назад, ми, Олексій, мала бути другою, перше було виникнення життя, тому вам ще, можливо, розкажуть про світ РНК, який, на думку багатьох вчених, був на початку. Спочатку не було ніякої ДНК, була всіляка РНК, гени складалися з РНК, були РНК-ферменти, рибозими, були структурні РНК, з яких складалися оті штуки, які в майбутньому стануть клітинами. Ну і всі сучасні РНК, звісно, тоді більша частина вже існувала. Наш сучасний світ все-таки він домінований дезоксирибонуклеїновою кислотою, ДНК, всі наші гени, там за винятком деяких вірусів, складаються з ДНК. І є дуже проста схема. ДНК записана інформація про білок, і всі наші ознаки вони визначаються саме білками. Як ДНК створює білки? Це стало зрозуміло ще в 50-60-ті роки минулого століття, коли Вотсон з Кріком придумали центральну догму молекулярної біології. Крік потім зізнався, що слово «догма» він не знав, що значить, просто красиве було для такої важливої речі, догма, чудово. Тим, коли він дізнався, що це таке щось, що щось таке кондове і незмінне, він засумував, але сказано вже слово не гробить. Тому догма була така, що ДНК, гени, клітина списує у вигляді матричної РНК, і цей код потім розшифровує у вигляді білку. Ну, це було ясно в 50-ті, ну, в 60-ті вже роки. Сьогодні у нас ситуація трошки інша, догма зустрічає трошки більше РНК, оце все червоне, це різні РНК, без яких оце все проста схема не працює. Трошки далі про цю РНК. РНК бувають великі, малі, дуже великі і дуже малі. Ми поговоримо саме у світлі РНК-інтерференції про малі РНК. Це дуже короткі молекули, їх завжди бачили, їх завжди спостерігали, виділяли. Ну, була довга, поламалася на короткі, да? Дуже все просто. Але, звичайно, їх не помічали. І лише десь вже в 90-ті роки минулого століття виявилося, що їх дуже купа різних, дуже багато. Підвидів. Мікро-РНК, малі інтерференційні РНК, короткі шпилькові РНК, пі-РНК. Купа. Не будемо зупинятися. Звідки ж беруться ці малі РНК? Виявляється, що вони, ну як і всі наші матричні РНК, вони всі закодовані в генах. Є певні гени для, наприклад, мікро-РНК, а є, наприклад, вставки нуклеотидів, вставки цих цеглинок, з яких складається ДНК. Всередині генів нормальних, які якраз відповідають за мікро-РНК. Те ж саме з усіма іншими, дуже різна картина. Так ось, коли вони зчитуються, скопіюються з генів ДНК, вони далі в ядрі з ними відбуваються цікаві речі. Їх зустрічають два такі гарні білки, які звуть Паша і Дроша. Ви, напевно, вже зрозуміли, що їх відкрили російські вчені, які працюють, звісно, в Каліфорнії. Що таке Дроша, до речі, так вони в своїй статті не написали. Паша – це партнер Дроша, тобто все отак от. І досі багато людей гадають, що ж вони мали на увазі. І що вони роблять? Зчитується велика РНК, з якої оця Дроша відрізає хвостики. Хоп-хоп, відрізала, а потім з'єднується все це з цим білком, який насправді Паша, і кудись їде. Куди ж вона їде з ядра клітини?
щось ми не туди їдемо. Ми їдемо з ядра клітини, ми їдемо до цитоплазми, де відбувається власне синтез білка, і це дуже важливо. І зустрічаємо там таку штуку, як дайсер. Коли ми вбиваємо в Google слово «дайсер», коли я намагався вам підібрати гарну картинку, одразу показується таку, домашню вечірню кухню, да? І там є така овощерізка «дайсер», бо «дайс» — це нарізати кубиками, да, подрібнити. За рекламу вони не заплатили мені, правда. Ну, нарешті я знайшов те, що мені треба. Це оцей білок, ось його модель. Головне, що він дійсно нарізає. Він дійсно нарізає РНК, але не на дрібні частини, як «мінсер», а саме на отакі ось. Не більше, ніж дрібні. І ось дійсно, що відбувається. Оцей дайсер, він відрізняє оці шпильки. У цих всіх випадках він відрізає маленький-маленький шматочок, який вже якраз є дійсно оця мала РНК, яка буде брати участь в РНК-інтерференції. Вона з'єднується з теж дуже цікавим білком. Ну, в них, бачите, була дуже весела фантазія у відкривачі всього цього. Вони назвали його аргонавт. Ну і дійсно цей аргонавт, що все робить, він бере оцю РНК маленьку і шукає комплементарно до неї матричну РНК повсюди. Да? В нього не золоте руно, а ось така ось справа. І навіщо він все це власне робить? Навіщо весь цей важкий складний процес? Звісно, тут прилічені лише дуже-дуже основні білки. А для того, щоб знайти потрібну матричну РНК і якось її зупинити. Зупинити в якому сенсі? У нас матрична РНК за допомогою таких штук, як рибосоми, вони по ній повзуть і щитують білок. Достатньо повісити сюди малу інтерференційну РНК, яка навіть, ви бачите, вона не всюди співпадає, вона не всюди комплементарна, вона не всюди підходить. Тим не менш, навіть частково, те, що вона частково сюди залипає, взаємодіє, інтерференціює, вона зупиняє цей процес трансляції. Ну, у рослин буває ще гірше, якщо вона співпадає повністю, то органавт прямо ріже на шматки оцю матричну РНК, і, звісно, з неї вже нічого не зчитати. Нащо взагалі клітини займаються оцією такою складною роботою? Основні моменти це такі. Це припинення трансляції, бо коли у нас ми наробили вже матричних РНК, з них щитують білок, іде новий білок, раптом у нас змінилися умови життя клітини. Гіпоксія, нема кисню, чи там виснажилися ресурси, чи хтось напав. Треба припинити трансляцію деяких білків, включити транскрипцію нових РНК. Власне, ось це дуже швидкий процес, який допомагає зупинити. Плюс активація транскрипції. Ці малі РНК можуть йти в геном, до ядра і там знов-таки активувати транскрипцію. Ну і дуже важлива річ – це боротьба з вірусами. Багато вірусів – це якраз виключення з нашого ДНК світу, в них геном складається з РНК. Його можна заглушити за допомогою ось такої РНК-інтерференції. Ну, а вчені завжди хочуть щось зробити таке, щоб людям жилося краще. І особливо медики, які шукають якісь методи, як би врятувати нас від якихось страшних хвороб. Ось є така хвороба макулодистрофія, це коли сітківкою великі проблеми, вона деградує. Це четверта в світі причина за популярністю сліпоти. Виявили попередні дослідження, що розростання судин якраз і призводить до надмірне розростання судин, до дегенерації сітківки. Що треба зробити? Треба заглушити РНК з якраз цього фактору росту судин, який викликає ріс. Дійсно, провели багато в Америці досліджень, зробили на мишах клінічні дослідження. Ну, тут, на жаль, вийшла така проблема, що воно, типу, гарне, нешкідливе і чудове. І чому не гарне і нешкідливе? Бо побічних дій майже нема. Ця РНК діє маленька лише на продукт одного гену, лише на один білок, на всі інші не діє, на відміну від усіх наших звичайних засобів фармакології. Ну і вийшло, воно чудове, але не дуже допомагає. На людині результатів не вдалося виявити, але далі продовжується дослідження на цю тему. Ну, ми в Україні, звісно, любимо скаржитися, що в нас все погано, але насправді у нас в Інституті фізіології теж проводилися дослідження. Якраз мені пощастило тут брати участь у якійсь гарної статті на тему того, що взяли щурів
у яких спадкова підвищений тиск, артеріальна гіпертензія, ну, це хвороба, від якої страждає купа-купа людей. І похилого віку, та й зараз вже і молодого теж. І це генетична хвороба, це спадкова хвороба зі спадковим компонентом. Тобто ось щури, в яких підвищений тиск, в них було виявлено, що один з білків, там протеїн, кіназа, це дельта, але це не так важливо, що він збільшений, що оце, можливо, і є причина того підвищеного тиску. І їм ввели оці малі РНК, які вступили в цю РНК-інтерференцію, якраз з матричної РНК цього білку. І, бачите, знизили менше навіть, ніж у контрольних щурів, які не хворіють. І що відбувається? Відбувається, що перший, другий, третій, п'ятий, сьомий день відбувається стрімке зниження тиску у цих щурів. Тобто було 160 мм, систолічний тиск став 130-140, що, в принципі, для хворих це просто рятування. Ну і воно тримається десь близько 7-8 діб. Тоді, як звичайні ліки, звісно, треба пити один чи навіть два рази на день хворим. Ну і ще така цікава річ, що у нас теж проблеми з ліками від болю, або вони не дуже сильні, або вони працюють лише на деякі локальний біль, або вони викликають звикань, як всілякі морфіни, опіати і так далі. Ну, а біль, звісно, це не тільки, якщо ви там наступили болицю тут, воно не тут болить, воно болить у всьому цьому шляху і болить насправді у нас все у голові. І тому було в нашому інституті, теж професор Нана Вийденко, було розроблено цікавий метод, теж поки що для щурів, звісно, але вводити якраз оці малі РНК, які би блокували якраз передачу цього білків, які синтез білків надмірний, які відповідають за передачу нервового сигналу знизу до верху. Тобто роботи продовжуються, ну і в принципі ця у медичному сенсі це явище дуже-дуже перспективне і корисне. Дякую вам за увагу. Поки ви думаєте про питання, я закликаю вас 12-13 листопада приходити на Дні науки, які відбудуться в багатьох установах наукових міста Києва. Якщо ви не з Києва, поблизу у нас то що Житомир, Канів, Харків теж поблизу. Приходьте там, все буде дуже класно. Далі, якщо, можливо, ви помітили, були внизу такі маленькі ось підписи. Це дуже зручно брати ілюстрації для таких речей з Вікіпедії, так що, якщо у вас є часто натхнення щось намалювати, ви можете до 28 жовтня, мало того, що намалювати, але подати на конкурс і виграти призи. А як мишам болить чи не болить, як дізнаються? То ти ще зрозуміло, а біль? Воно пищить? Є такий дуже простий і такий, як на мене, такий жорстокий тест. Це, ну, насправді там два. Там або гаряча пластинка, тобто вона миша там чи щораз сядять на гарячу пластинку, але коли вона починає відсмикувати ногу, звісно, що в неї проблеми. Чи є, можна вколоти якусь болютворчу якусь речовину в маленькій кількості і якраз на порозі больовому. Тобто бачити, чи в миші підвищений біль, чи не підвищений. Чому це важливо? Наприклад, у нас досліджують діабетичний біль. То відомо, що у людей з там вже важкими стадіями діабету розвиваються діабетичні нейропатії, тобто відбувається посилений біль. А в деяких навпаки послаблений, тут така справа. А, наприклад, у онкохворих це дуже-дуже важлива проблема якраз для онкохворих. Патологічний біль. Ви казали, що ця агонатна шукає якби комплементарну ділянку, то досягається якби це впізнавання, тому що ви сказали, що там навіть не всюди по комплементарності воно сходиться, воно ж може сходити ще завгодно, наче. Насправді тут існують певні правила, да? Тобто, коли вона зовсім не комплементарна, вона не сяде. Коли вона зовсім комплементарна, вона сяде дуже гарно. А тут має бути
Тобто тут є така ідея, що деякі нуклеотиди мають спарюватися, а деякі ні. І воно має утворювати певну таку форму, найчастіше з двома пухирями такими. Тобто тут великий пухир такий, тут маленький пухир. Ну і там є важливі отут перший, другий, восьмий нуклеотид. Вони мають бути комплементарні. Якщо вони нижче, то тут комплементарність якась гірша. Тобто тут не можна сказати, що воно сідає так однозначно. Воно сідає з більшою ймовірністю і меншою ймовірністю. Ви маєте розуміти, що це, що у нас в клітині відбувається, це не там закон такий, ключ до замку зайшов і все, як часто аналогію наводять. А це термодинамічна система, це тепловий рух. Воно тут рухається, оце рухається, оце рухається, оце рухається. Ну і з певною ймовірністю воно все-таки кудись сяде. А якщо воно гірше, сідає, воно буде рухатися і з низькою ймовірності сяде, а скоріше відвалиться і піде шукати іншу. Тобто, фактично, цей пошук, тобто селективність, вона якби, ну, скажімо так, абсолютна. Тобто те, що мало. Ні, вона абсолютна і не абсолютна. В тому, це скандал взагалі, як для генетиків, які звикли до тієї центральної догми, що ось у нас є ДНК, і ми зчитуємо точно таку ж РНК. Та й все нормально. Бо вони комплементарні абсолютно, на 100%. Нічого подібного. Тут комплементарність дуже низька. А комплементарність вона забезпечує що? Специфічність. Тобто це впізнавання, вона десь 20 нуклеотидів, чисто там за теорією ймовірності, оця така штука зустрінеться один раз на весь геном. Це унікальна штука. А оця ні, це таких штук, де вона буде не повністю сідати, їх зустрінеться десятки в геномі. Тобто насправді одна мікро-РНК вона регулює одразу роботу десятків білків. Є такі мікро-РНК, які регулюють роботу сотень білків. І насправді це такий жахливий хаос. Як клітина цим порається, це велике-велике питання. Але порається, живемо, бачите, ходимо. Дякую. Взагалі, те, що ви розказували у ліченні болі, я так розумію, що ну, ви робите подобі медіаторів, які тормозять передачу нервного сигналу. Ні, Или уменьшають його? Ні. Ми навпаки не даємо медіаторам працювати. Тобто медіатор працює як? Медіатор працює так, що він десь тут синапс намальований, не жаль, шкода. Ну так, ось якщо синапс, якщо це уявити, да, ось він. Тобто з цього нейрону, який йде звідси, в нього виділяється медіатор. А там сидить рецептор, який сприймає. Ось що ми робимо? Ми припиняємо синтез білка цього рецептора. Ми зменшуємо, скільки б медіатору не виділялося, ми зменшуємо кількість рецептора. І все, відповідно, больовий сигнал, який зародився, до голови не дійде і боліть не буде. Тобто ви уменьшаєте порог больової чувствительності. Хорошо. Второй вопрос по поводу, наскільки статичний... Ми поріг, ні, вибачте, поріг – це отут. Поріг – це властивість рецептора. У рецептора є поріг, а ми зупиняємо передачу. Поріг може бути отакий, да, ткнув, вже болить. Але він не дійде до мозку, ми зупиняємо його. Будь-який, хоч тут вдарять молотом, хоч голочкою. Просто він не пройде далі. Так, якщо ви не робите вещества, які замедляють або уменьшають передачу нервного сигналу, це називається не медіатор і не рецептор, тоді що це? Це малі нуклеїнові кислоти, малі РНК, які зв'язуються з геном конкретного білка, який відповідає за синтез конкретного білка, який сприймає медіатор. І ми блокуємо трансляцію цього білка, і білок не з'являється. Звичайні препарати, що будуть робити? Вони будуть зв'язуватися вже з наявним білком і заважати йому працювати. А ми робимо так, що білка взагалі не з'являється. Понятно. Хорошо. Второй вопрос по поводу, наскільки стабільні ці білкові структури? Які? Ну, вот часть ДНК, которая вот РНК, да, вот которые вы будете, насколько они стабильны, как долго они могут находиться? Ну, вы бачите, мы ввели щуру. Де? Мы вводили щуру. Мы вводили щуру один раз. И в нього протягом тижня, 7 днів, процес продовжується, все добре, все чудово. Дійсно, вони з часом руйнуються. Тому пропонується зараз ще така штука, як SH-РНК, Small Hairpin, теж маленькі РНК, але які закодовані вже в кільцевих молекулах ДНК, які можна ввести, і з них буде весь час транскрипція, вони весь час будуть продукувати такі молекули. Ну, знов-таки, це теж мається на увазі час, ну, тижні, да,
до місяця там. Далі все одно треба буде вводити, бо на постійну генетичну модифікацію чогось люди не погоджуються. Смішно. Дякую.